2011 році у нас не було жодного із 11, не було жодного публічного міста, і Чернігів розділив п'яте місце разом з Луганськом і Миколаєвом. Результати цьогорічного дослідження на місцевому зрізі є такими. Ми бачимо, що це жовтий – це незадовільний рівень, індекс публічності, да, це 44%. Якщо порівняти з дослідженням попереднього року, це на 7% менше. Найбільш публічною є діяльність виконавчих органів і найменш публічною – депутатського корпусу. І в принципі, оця закритість представницького органу, вона далася в знаки на загальний індекс публічності нашого муніципалітету. В пресі з'являється інформація, що міський голова провів прийом там з питань працевлаштування, і багато яких перелік питань. Тобто люди до нього якось потрапляються, намагаються вирішити свої проблеми. А як? Незрозуміло. Процедура самопотрапляння незрозуміла. Очевидно, є інформація про графік прийому, про місце прийому, але людині, тобто ми просили людей, які не є дотичними до всіх цих процесів, щоб вони намагалися самі розібратися і потрапити на той прийом. Людину записали, і вона досі чекає. І це не єдиний випадок, тобто ми просили двох людей, і вони досі не потрапили на прийом до міського голови. Хоча періодично в комунальному виданні з'являється інформація, що мер провів зустріч з громадянами. Я, власне, не знаю, як потрапити на прийом до міського голови.